Віктор Берлізов, старший будинку номер 6 у мікрорайоні Південний, запевняє, жителі платять за тепло надміру з вини комунальників. Якби ті вчасно повідомили про проблеми з лічильником, мешканці б самостійно зібрали гроші на його повірку, аби зараз не переплачувати. Ну, по вине центра единого заказчика получается, что госповерка сделана не вовремя. Оказались виноваты жильцы, из которых теперь будет браться плата за отопление по квадратному метру. То есть это будет где-то превышать обычную плату по тепловому счетчику в 4-5 раз. Віктор Берлізов разом з іншими старшими будинків почав шукати справедливості у можновладців. Прийшли на зустріч, пояснюючи, що 300 гривень замість 90 по кишені не кожному. Вимагали перерахунку. Хто сьогодні оплатить вот этот, то, за що не доработав хто-то із руководителів? Чому люди повинні платити сьогодні? Повірте мені, що це не, не в теплосеті претензія, це претензія в центру єдиного заказчика. Люди не будуть. Я об'ясняю, і подавати в суд можна тільки на центр єдиного заказчика. Поки матеріал готувався до ефіру, до наших рук потрапила постанова Кабінету міністрів від 3 жовтня 2007 року, яка свідчить про те, що у випадку пошкодження чи неправильної роботи приладів обліку оплата може здійснюватися і за спеціально обрахованою формулою. На цьому наголошує і директор комунального підприємства «Центр єдиного замовника» Сергій Дорош. Исполком не проверил расчет теплоносителя, как посчитала теплосеть. Правильно посчитала, неправильно. Я считаю, что расчет сделал, быстрее всего, что неверно. Потому что показания теплосчетчика в доме и по квадратным метрам она сильно разнятся. Что мы работаем согласно правил. Правило предусматривает однозначно, если прибор учета вышел из строя или он не госповерен, то начисление производится по нормативу. Нормативом, согласно правил, является квадратный метр. В связи с этим и было произведено начисление в тех домах, где приборы учета были не поверены или вышли из строя. Просто сейчас, когда погода благоприятная, теплосеть будет делать сама перерасчеты. То есть жителям даже не стоит обращаться к вам. Да, да. Значит, если брать на сегодняшний день, вы видите, какие стоят погодные условия. Если сегодня, вот на данный момент, даже на момент интервью, у нас 19 градусов. Поэтому, согласно постановлению 151, теплосеть будет выполнять перерасчеты, и жителям обращаться к нам дополнительно не надо. У нас фиксируется конкретно время работы котельных, и за время простоя будут выполнены перерасчеты. Що стосується повірки лічильників, то до квартплати вона не входить. Виконується за рахунок місцевого бюджету чи додаткових надходжень. Для цього депутати виділили 146,5 тисяч гривень. Щоправда, у голови комісії з питань економічної та соціальної політики Зіновія Пастернака було безліч питань стосовно їх цільового використання. Крім того, незрозуміло, хто повинен відповідати за викрадені та розукомплектовані прилади, а також слідкувати за їх цілісністю. Суму, виділену депутатами, комунальники почали засвоювати. Половину лічильників із потребуючих 17 вже перевірили. До кінця тижня планують закінчити з останніми. Що стосується мешканців, які за власні кошти встановлювали теплові лічильники, ситуація зовсім інша. Цей прилад знаходиться у них на балансі. Його бережуть як зіницю ока, говорить старша будинку номер 142 по вулиці 40 років жовтня Людмила Білова. Крім неї та майстра, який обслуговує лічильник, до підвалу нікого не пускають. Приміщення, які потрібно, знаходиться під замком. Поэтому счетчик у нас всегда в исправном состоянии, в сухом помещении, и мы его бережем, потому что он у нас на балансе. Мы его на городской баланс не сдали, так как мы несем ответственность за то, что мы купили. Наші знімальні групи зробили виключення, повідомивши при цьому, що економія грошей завдяки цьому приладу відчутна. Старша будинку навела приклад. За 5,5 років мешканці трикімнатної квартири зекономили близько 6 тисяч гривень. До речі, у Людмили Павлівни ведеться все чітко. До відома жителів щомісяця на будинку жінка вивішує відповідну таблицю даних теплового лічильника. За опалювальний період їх тариф коливається від 1.60 до 4.20, при діючому 7.27. Водночас є у жінки і певні хвилювання. Адже на наступний рік їм необхідно робити повірку лічильника, а її ціна на сьогодні більше, ніж 2 роки тому. Тоді Людмила Петрівна заплатила 900 гривень. Зараз комунальники називають цифри у більше, ніж 2 тисячі гривень. Вопрос платить 2 тисячі или 2200 в следующем году стане большим вопросом перед жителями. Мы просим просто разобраться с этой ценой. Я думаю, город тоже заинтересован в том, чтобы эту цену просто разобрать, почему такая высокая цена. Нет такой инфляции в Украине на что-либо, чтобы вдвойне увеличивать эту цену на тариф за поверку.
Красноармейські комунальники повіряють лічильники в Димитрові у приватному підприємстві «Астарта». За телефоном нам повідомили, що вартість послуги буде однаковою, незалежно від діаметру лічильника. За то, что я буду устанавливать переходник, для того, что буду его варить, буду устанавливать, потом буду его снимать, скажем так. Поэтому сейчас я буду брать 1500. Однак альтернатива є. Так, на державному підприємстві «Донецькстандартметрологія» повірка такого лічильника обійдеться приблизно в 1000 гривень.